Якщо ви або ваша дитина про щось мріє на Новий рік, то ви можете написати про це в листі, а після чого покласти його в спеціальну новорічну скриню, яка на днях з'явилася в одеському зоопарку, і ваше бажання обов'язково здійсниться. Семирічний Дмитро разом з батьком якраз завітали до зоопарку для того, щоб написати лист побажаннями для Святого Миколая. Мого дитячі мечти там сповняться. Там, типа, самому відправити Дід Морозу письмо. Да, напишу. Ну да, конечно, дітям приятно куда-то письмо вислать. Ну, в надежде на какой-то тоже подарок. Здорово. Щоправда, про що мріє хлопчик, знімальна група так і не дізналася. Та й дійсно, є ж така приказка – не розповідай, а то не збудеться. За словами директора одеського зоопарку Ігоря Білякова, співробітники зоопарку залюбки реалізують новорічну мрію в життя. Та самі із задоволенням побудуть у ролі казкового Миколая. Наприклад, якщо буде загадана якась особлива екскурсія по звіринцю або унікальна іграшка. Ідея, вона не нова, в общем-то, і не наша, звісно. Ну, ми перший раз зробили такой ящик. Сюда могут, ну это в основном, конечно, на детей рассчитано, но взрослые тоже могут опускать записочки со своими пожеланиями, с поздравлениями новогодними. Если в этих пожеланиях будут такие вещи, которые зоопарк в силах исполнить, то мы их будем исполнять. Зазначимо, новорічну скриньку можна знайти на Зеленій галявині біля музею Комах. А саме пошта Святого Миколая буде працювати до 31 грудня. Павло Сичевський, В'ячеслав Пополюх, інформаційна служба новин.